Хто з вас знає, що таке план Маршалла для України як голови комітетів? Одиниці. Дуже мало людей. Тому що ми фактично робимо ремонт в квартирі, але сантехнік проєктує щось своє, вентиляторник щось своє, який буде проєкт, ми не знаємо, але вже всі бігаємо і боремося з корупцією підрядників. Ну так не можна робити ремонт. Тому я би пропонував, щоб ми провели спільно засідання членів уряду і голів комітетів з головами фракцій, не для піару і виступів, тому що це в нас чергова прес-конференція, а для того, щоб принаймні хоча б цьому плану Маршалла присвятити це засідання, обговорити його спільно з головами комітетів, лідерами фракцій і міністрами, зрозуміти, що ми робимо, зробити якийсь спільний план, за яким ми би рухалися.